Знаєте, чому в сільській місцевості більше якби говорять зранку поїж, а там як Бог дасть. Тому що якщо зранку не поїси, то за цілий день може не бути часу навіть присісти там віддихнути. Ну, якось так повелося, тому що роботу, як кажуть, хто не хоче робити, той не буде. А роботу, де тільки повернеш голову, там вже щось і нашов. Ось я зараз куплю білокрилку, качаю цю штуку. Білокрилка, ви знаєте, це капустяна мушка, яка хуліганка така бере і їсть даже капусту декоративну. І щоб вона, капуста, була отака шикарна. І просто потрібно покропити. Бачите? І за цією головочки буде квіточка. Дивіться, вона вже красива. Її вже можна в букети використовувати. Тому хто кому потрібно, ще є до продажу така біленька, гарненька капусточка. Пишіть.